Мені кажеться, що ти як-то дуже швидко вступила в свої права. Дуже холодно. Очевидно, фраза важливіше за все погода в домі. Точно не про соліста Румберс. Поки Олег лише скаржиться на холод, інші зірки, навпаки, насолоджуються ним. Онука показала в сторіс осінній пейзаж міста Канів. А от Джамала помітила особливу чарівність Києва. Приєднатися до флешмобу вирішила й Світлана Тарабарова. Співачка в профілі похизувалася красотами Карпат. На Західній Україні шанувальники можуть зустріти Івана Налі, який вирішив влаштувати собі невеличкий відпочинок. У подорож країною вирушили також інші артисти. Проте у різних містах музиканти лише працюють. Без обмежень розпочали свій тур «Мільярди». Бумбокс вирушив до прихильників із альбомом «Таємний код». Життя ви мене ждати будете. «Антитіла» збирають стадіони на підтримку платівки «Hello». А Монатік продовжує тішити своїм шоу «Love It Rhythm». Наталія Валевська також впевнена, що відпустка відпусткою, але гроші заробляються важкою працею. І, судячи з її сторіс, трудиться вона, не покладаючи рук. Лови грошовий дощ. Робота кипить її у гурту «Мозги». Записуються скіти. Поки Потап із хлопцями записують альбом на студії, Настя Каменських записує бумеранги на зйомках. Не залишилась непоміченою кропітка праця гурту «Кейп Код». Лідер колективу Максим Сикаленко повідомив, що їхня пісня «Сансей» стала саундтреком до продовження легендарного голівудського серіалу «Беверлі Хіллз». We're back. Не завадило б додати декілька годин в добу гурту «Казка». Колектив запланував масштабний концерт у Палаці спорту на 14 листопада. Проте не встигає втілити все задумане в життя. Тепер концерт відбудеться 4 березня наступного року. Ми готуємо неймовірне шоу. Але для цього нам потрібно трохи більше часу. Працювати не тільки над творчістю, а й над своїм тілом надумала Слава Камінська. Зірка регулярно викладає в Instagram Stories з фітнес-залу. А от після тренувань руденька з Неангелів сміливо навертає парочку смачненьких страв. А шуби з бобра ще нормально. Вау! Схоже, зірки вирішили, що після завершення літа не обов'язково слідкувати за своєю фігурою. Мама Ріка, наприклад, показала підписникам, як харчується у їдальні. Потім я читаю, чи я жива. А Олег Винник запостив фото з хот-догом. Судячи з коментарів в мережі, таку зірку навіть фастфудом не зіпсуєш. Вау! Холоди вже близько, тому хай краще артисти наїдають зайві кілограми, ну щоб було чим грітись. А ми прослідкуємо за цим і вже до наступного випуску підготуємо все найцікавіше із зіркових інстаграмів.